Півроку в окупації, у постійному страху за себе та дітей. Потім важка евакуація та врешті пошук себе на новому місці. Так коротко можна описати історію 70-річної вчительки з Херсонщини, яка виховує одразу 5 дітей. Родина вже адаптувалася до нового життя на Київщині, втім самотужки не може вирішити житлове питання. Та світ не без добрих людей. Хто і як вирішив допомогти переселенцям, знає Анатолій Журавльов. Що проводимо попередні заміри будинку. Волонтери оцінюють масштаби робіт на одній з ділянок у селі Ясногородка. Замість цієї недобудови незабаром планують звести новий модульний будинок. Він буде розміром 90 квадратних метрів, одноповерховий. Я думаю, що цього буде більш достатньо. Тобто буде 3 спальні, кухня, вітальня. Доволі великий, можна навіть зробити санвузол. Я думаю, що буде все добре. Інтер'єр будуть розробляти ще наші дизайнери. Тобто попередній проєкт у нас є. Житло потрібне ось цій родині. Це мій самий старший хлопчик. Звати Віталька. Ольга та її чоловік виховують 5 прийомних дітей. Через окупацію рідного села родина змушена була виїхати з Херсонщини. Нас голова ОТГ, вони його забрали, дуже побили. Я з ним була дуже дружня. Дуже побили його, ребра повиламували йому. Потім через 5 днів його випустили і вдалося його вивезти. Його знайомі, рідні. В окупації родина прожила півроку. Згадувати ті часи досі важко. Нам прийшлося ховати прапори під ванну, тому що новини, які ми чули про Бучу, це жахливо було. Ми почали все абсолютно ховати. Телефони ми закапували з ноутбуками і так далі. Все ховали. Мене прийшлося ховати на горищі або ж на кришу нашого сараю. Коли ж окупанти натякнули, що можуть забрати дітей, якщо ті не підуть до російської школи, родина вирішила евакуюватися. За Васильівкою такий здоровий, споруда така, великий купол був. І там вже сказали, що це дуже серйозна перевірка, це ФСБ. І от вони заходять, і ззаді заходять в автобус, і спереді заходять в автобус. І починають перевіряти документи. Я даю документи на дітей. Повністю все, що це діти мої, що це так і так, так і так до них. А вони кажуть, це не ваші діти, це діти російські. Він мені як сказав, в мене впали документи із цього, із рук. А потім якийсь був шухер, не знаю, що воно за шухер був. Вони щось один з одним поговорили, поки я доставала документи із полу. Вони щось один з одним поговорили і тікати бігом з автобуса. І водій каже, і ми тікаємо, мабуть буде бомбіжка. Та ті часи вже позаду. Родина адаптувалася. І тепер головна проблема – відсутність власного житла. На ділянці, де буде новий дім, сім'я вже навіть облаштувала сад. Бо ми всі любимо полуницю. Всі любимо полуницю. Всі любимо яблука, всі любимо груші. Ми посадили тут скільки? 28 чи 29 дерев. Оце 28 чи 20 дерев посадили. І оріхи, все є. Усе в нас є. Розбори завалів та відновлення пошкодженого війною житла – вже стандартні напрямки робіт волонтерів цієї благодійної організації. Втім, вони вирішили відкрити і новий – брати опіку над багатодітними родинами, допомагати вирішити житлові питання. Це відновлення життя, за великим рахунком. Вони мали все, а зараз, ми бачимо, починають не з нуля, а з мінуса навіть. А таких родин у нас багато, і ми з нашими і міжнародними партнерами, і з друзями, і з нашим українським бізнесом теж будемо брати такі родини. І надалі і тут робити, і по всій країні. Попри труднощі, що довелося пережити в окупації, Ольга впевнена, тут, на Київщині, в житті їхньої родини починається нова, щаслива сторінка. Анатолій Журавльов, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».